Двомісячна норма опадів менше, ніж за місяць. В Україні тисячі підтоплених будинків, розмиті та пошкоджені дороги і мости. Деякі регіони повінь заскочила зненацька. Чиїм коштом долатимуть наслідки, розбиралася Катерина Персицька. Це не кадри апокаліпсису. Бурхливий потік – це сільська вулиця на Закарпатті. Через потужні зливи місцеві водойми повиходили з берегів. В гідрометцентрі повідомляють, в окремі дні за кілька годин опади доходили до відмітки 100 літрів на квадратний метр. В Держагенції з водних ресурсів кажуть, найбільше велика вода накрила Закарпаття та Івано-Франківщину. Річки Тису та Дністер розбурхали хвилі. Дощові опади сформували 6 павикових хвиль. Періодичність повторюваності яких відбувалась протягом 5-10 днів. Висота підйому хвилі сягала від 2,5 метрів до 5 метрів. А дісталося й Херсонщині. Стихія позносила дахи та погнула хрести на церквах у селі Козачі Табори. Місцеві виклали фото у соцмережах. Розповідали, що люди не знають, як відремонтувати будинки. Схоже, не завжди знають це й місцеві очільники, адже на випадок надзвичайних ситуацій виділяють з обласного бюджету в резервний фонд мінімальні суми. До прикладу, на Франківщині річний бюджет становить 850 мільйонів гривень, а у резерві трохи більше 4 мільйонів. На Закарпатті різниця вражає ще більше. У вас бюджет 2 мільярди, а на ліквідацію наслідків і на резервний фонд ви закладаєте аж 3 мільйони. І повертаєтесь потім до держави і говорите, ви знаєте, нам потрібна допомога уряду. На нараді з МНСниками очільник уряду підкреслює, людей в біді в жодному разі не покинуть. Однак вимагає від регіональних керівників ретельніше планувати резервні фонди та в разі необхідності оперативно долати наслідки негоди самостійно. Крім того, попросив не хитрувати. Ми вже маємо випадки, коли замість того, щоб надавати пропозиції по ліквідації реальних наслідків, нам надають ще в 3-4 рази більше різноманітних об'єктів, проєктів, які жодного відношення не мають до тих наслідків, які були в нас під час повені. В кожному місцевому бюджеті, а місцеві бюджети зросли в 4 рази за останні 4 роки, є і мають бути в тому числі резервні фонди. Володимир Гройсман доручив місцевим очільникам у плановому режимі збільшити видатки на подолання екстрених випадків та закликав невідкладно допомогти людям, а вже потім вирішувати питання щодо інфраструктури. Катерина Персицька, Андрій Ярковий, подробиці телеканал «Інтер».